вислизав із рук копів, як риба із рук рибалки. Ще й згубив взуття та залишився в самих шкарпетках. У Харкові копи намагалися затримати африканця прямо на дорозі, проте той виявився набагато пруткішим за двох патрульних поліцейських. Він пручався та кричав і врешті вислизнув з їхніх рук та накивав п'ятами. Проте під час бійки так інтенсивно махав ногами, що залишився без однієї кросівки, тож перестрибнув через огорожу трамвайних колій у самій шкарпетці. Інцидент стався неподалік студентського містечка, де живе багато іноземців. Під час невдалого затримання африканець був не сам. Його товариші з реготом усе зафільмували на смартфон.